ходімо вже купатись. Пронесло! А я все бачила. А? Це що, голос Чущу? Я можу збільшуватися і зменшуватися у розмірах. Ой. Я не хотів! А що, якщо показати його командувачці? Як вона тебе виверне? Це що, шантаж? Гей, робітниче, любиш пригоди? Так. Воно й не дивно, ти ж хлопчик. Возьмі шанс! Куди вже руки потягнув? Такий червоний, як помідор. Ти працюєш у нас робітником. Хоч поскладаю. Нове фото для шантажу! Ти знову все підлаштувала! Ніщо не зрівняється з масажем після тренування. Я не дам їй робити зі мною, що захочеться! Хоча... Ти геній масажу! Нума, пограймо в щось. Ага. Давай тоді грати на роздягання. Що? Справді? Ти ж не відмовиш своїй хазяйці? Добре, залюбки. Перемога! Йо, я казав, що граєш добре. Лузер, знімай труси. Мені так цікаво побачити, що ж там у хлопчиків в трусах заховано. Невже ти не боїшся? Я ж чоловік усе ж таки.